Вони вже другий рік відбивають ворожу агресію на сході України, а цієї зими допомога знадобилась самим військовим. Щедрий сніг просто таки засипав військову частину на Макулані. Дивлячись на цю рівненьку алею, й не скаже, що не так давно тут красувалися кучугури снігу. Завдяки роботі спецтехніки солдатам лишилось трішки підрівняти бортики. Так склалося, що попередні роки ми самі допомагали місту всі скрутні місяці по боротьбі зі снігом. Проте вся наша техніка, яка придатна для очистки снігу, зараз знаходиться в районі виконання бойових завдань. Відповідно, ми здаємося допомогою до адміністрації міста, основної організації, яка надала цю техніку, і вона надала змогу нам оперативно, швидко та якісно відчистити від снігу прилеглу територію нашої частини. У місті працює штаб допомоги військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Напрямки роботи різноманітні. Серед них і вирішення побутових проблем. Адже, як відомо, комфортні умови служби полегшують виконання бойових завдань. За зверненням командування військової частини, за дорученням міського голови, було розглянуто вирішене питання щодо розчищення снігу під'їзди до військової частини на Макулані 17-ї танкової бригади, а також шляхів на території самої військової частини. Нещодавно було відремонтовано казарми військових формувань. Разом з тим підтримка поширюється на вирішення індивідуальних питань кожної окремої родини. Виділяються кошти і на надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих, на захоронення, на встановлення надмогильних споруд. Також надається допомога безкоштовно, як в виді безкоштовного харчування дітям учасників АТО, які навчаються в школах, в садиках. Також продовжується виділення земельних ділянок учасникам АТО, а також такі військові мають пільги в оплаті комунальних послуг.